Журналістів Белсату заарештували під час прямого ефіру з місця, де білоруського патріота Романа Бондаренка схопили і побили до смерті невідомі в цивільному. Вони вели репортаж з 14-го поверху сусіднього житлового будинку, але після завершення акції протесту спецназівці зі зброєю вибили двері в квартиру та заарештували телевізійників. Сьогодні з самого утра возле суда практично демонстративно стояв мікроавтобус з ОМОНом. Ми, журналісти тут в Білорусі, сприймаємо це як демонстрацію, фактично угрозу. Многие из журналистов приходят на такие суды прямо вот с зубными щетками в рюкзаках, чтобы, если попадут на сутки, чтобы хотя бы были какие-то средства гигиены. Сьогодні в суді відбулися дебати сторін. Прокурор запросила для журналісток по 2 роки колонії та конфіскації всієї їх техніки на користь держави. Також Катерина Андрієва і Дарина Чульцова мали можливість останнього слова. Катерина Андрієва, журналістка, яка вела стрім, яку за це хочуть посадити на 2 роки, видати 2 роки колонії, так же, як і Даша. Вона говорила о том, що вона просто робила свою роботу і робила її хорошо. Вона говорила про всі ці абсурди, в яких ми живемо з августа, а може і раніше, а може і всі ці 26 років. Даша, в свою чергу, еще раз сказала, что она не считает себя виноватой, что она выполняла свои обязанности и выполняла их профессионально, и что она рассчитывает на справедливый подход к расследованию дела и справедливый приговор. Справедливе рішення суда. Винесення вироку журналісткам першого незалежного телеканалу в Білорусі розпочнеться завтра о 9-й годині за київським часом. За словами Дмитра Єгорова, спрогнозувати, який буде вирок, важко. Але колеги все ж сподіваються, що дівчат таки випустять. Хоча б під так називаємо домашню хімію, це такий арест в Білорусі, домашній арест, який сопряжен також з роботою обов'язковою. Вот. Но если смотреть динамику, смотреть, как выглядит белорусское правосудие последние месяцы в таких политических процессах, а мы имеем, безусловно, политический процесс, то судьи, как правило, в большинстве случаев соглашаются с обвинением и дают ровно столько, сколько запросил прокурор. В нашем случае это по 2 года колонии. Международные правозахисники визнали журналисток Белсату політв'язнями. А в грудні вони стали лауреатами премії правозахисного співтовариства Білорусі «Журналіст року». Сергій Блаватський, телеканал «Центральний».